Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. І розпочнемо наш випуск з новин про опалювальний сезон. Комунальники звітують станом на 9-ту годину ранку. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» запущено 98 котелень. Це понад 95% від загальної кількості. З тепло вже 1190 житлових будинків Миколаєва. 47 шкіл, майже 96% від загальної кількості. 43 дошкільних навчальних заклади, 100%. Та 25 лікувальних закладів – це 100%. Люди відносяться до цього питання з розумінням, тому що необхідно розжечь котельні, запустити системи, провести циркуляцію, підключити потім дома. Буде це йти поетапно, для того, щоб не було гідравлічного удару. Тому такий процес займає порядка 10 днів. Там, де буде ближче, люди знаходяться к котельним, де нету яких-либо проблем, вони бачать змінення в ближайші дні. Ті, хто чуть далі знаходиться в котельних, там буде чуть позже. Але роботи вже сьогодні починаються, їх запуск буде проводитися. Тим часом на Миколаївщині тривають рейди з попередження пожеж, пов'язаних із початком опалювального сезону. Представники ДСНС разом із соціальним працівником та правоохоронцями організували низку профілактичних бесід із одинокими людьми похилого віку в приватному секторі селища міського типу Єланець. Фахівці служби порятунку нагадали громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. Адже саме в цей період постає питання виникнення пожеж у житлі через використання саморобних приладів опалення, несправних печей тощо. Основною метою було недопущення надзвичайних подій пожеж в опалювальний період, так як у нас є одинокі громадяни, які потребують нашій допомозі у тому, що за ними наглядали. Рятувальники наводили громадянам невтішну статистику пожеж в житловому секторі, гибелі на них. Та наголосили, що саме власна недбалість може коштувати їм життя. Були вибрані верстви населення, такі як однопроживаючі верстви. Люди, які без соціального захисту, було сьогодні проінструктовано про пожежну небезпеку під час осінньо-зимового періоду. Також ж треба було інструктаж про використання опалювальних приладів в опалювальний період. Профілактична робота з мешканцями в приватному секторі буде тривати протягом осінньо-зимового періоду. Світлана Кльосова, Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують тренуватися. Цього разу об'єктом тактико-спеціальних навчань обрали обласну лікарню. Відпрацювали алгоритми дій у випадку виникнення пожеж у медзакладі з нічним перебуванням людей. За задумом, пожежа виникла на першому поверсі складського приміщення медустанови. Утворилося щільне задимлення. Одна особа опинилася відрізаною від шляхів евакуації. Такова адміністрація евакуювала 525 чоловік, в приміщенні знаходиться один, йдемо з вином. Умовного постраждалого вогнеборців врятували за допомогою автодрабини через вікно 4-го поверху. На гасіння подали стволи. Полум'я вдалося приборкати. Навчання пройшли на оцінку задовільно. Караули справились з поставленою задачею. Було задіяно 3 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Питання контролю за трансферною ціною стало головною темою сьогоднішнього брифінгу зранку у Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Трансферне ціноутворення в Україні існує з 2013 року. Встановлюється між асоційованими організаціями для реалізації товару і іншому підприємству. Очень горда тем, что Украина на сегодняшний момент в кодекс внесла такую статью 39, которая позволяет нашей компании оценивать и приравнивать к тем условиям, которые, в общем-то, ведет Европа и мир. Підприємства транснаціональних компаній є й на Миколаївщині. Згідно з Податковим кодексом України, вони повинні надавати річну звітність з питань трансферного ціноутворення. Порядок подачи отчетности у нас по контролируемым операциям определен наказом Минфина номер 468. Единственное, хочу сказать, что возможность подачи такой отчетности, она может осуществляться исключительно в электронном виде. Головним управлением ДФС у Миколаївській області проведений моніторинг контрольованих операцій.
В течение 7 лет с граничного срока предоставления отчетности за определенный период мы имеем право выходить на проверку и проверять такие предприятия. За это время, конечно, идет очень большая подготовка для того, чтобы можно было предъявлять какие-то претензии, они должны быть достаточно обоснованными. На виявлених порушників накладені штрафні санкції. Сума останніх складає 2 мільйони, з яких 830 тисяч гривень вже надійшли до бюджету. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на Сході. В результаті бойових дій Україна знову втратила 4 захисників. Ворог продовжує порушувати мирні домовленості і накриває вогнем наші позиції в районі проведення ТО. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку проросійські найманці, починаючи з 19:30 і майже до опівночі, з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали оборонців Авдіївки. З цієї ж зброї окупанти били по опорних пунктах сил АТО у районі Зайцевого та Луганськ. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Майже на кожен ворожий обстріл сили АТО агресивно і жорстко відповідали вогнем із піхотного озброєння. У результаті бойових дій загинули двоє наших воїнів. Ще один був поранений. Крім того, внаслідок підриву на невідомих вибухових пристроях загинули двоє і отримали поранення троє українських захисників. У районі Авдіївки активізувались ворожі снайпери. Через це українським військовим ще важче давати відповідь на обстріли проросійських бандформувань. Заїхали одна чи дві групи снайперів, і то вони сидять, щелкають, висікають, де хто сидить. Всі розуміють, якщо один вистріл, то знає снайпер. Ніхто не висовується. Така погода краща. Вже за те, що їх погано видно. Тумани утром, дощі і слякоть, краще можуть замаскуватися. Щодо того, чому періодами кількість збройних провокацій збільшується, в українських військовослужбовців є своя версія. Існують определені моменти в місяці, коли всі пари отримують зарплату, ну, це десь середина місяця, то, в принципі, в ці дні начинаются такие жесткие обстрелы. Такое ощущение, что просто хотят уменьшить заработок, ну не то, что заработок, а финансирование. То есть выделяется определенная сумма, ну надо выдать немного меньше. Просто сепаров посылают на убой. Валентина Гурова, телевизионные новини Миколаївщини. Незвична екскурсія. Школярі відвідали флагман українського військового флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний». Про враження дітлахів від побаченого далі у сюжеті наших колег Стерка Бріс. Ранок вихідного дня юні одесити зустріли в практичній гавані. Представники командування військово-морських сил запропонували школярам і їх класним керівникам здійснити екскурсію флагманом українських військово-морських сил. Пропозицію діти сприйняли з радістю, адже для багатьох така нагода відкрилась уперше. Я дуже вдячний командуванню військово-морськими силами України, що надали нам таку унікальну можливість. Бо одна річ – побачити, десь почути, а інша річ – побувати, доторкнутися, от саме відчути ось цю велич ось цього фрегату. Анатолій Сенчук згадує, вперше відвідав гетьман Сагайдачний зі своїми учнями ще у Севастополі, до анексії півострова. Багато років там він віддав вихованню молодого покоління українців. Після переїзду в Одесу також не полишив свою справу. Каже, огляд кораблів і спілкування з українськими військовими несе в собі певний гарт і виховний момент. До того ж, після екскурсії діти просто випромінюють позитивні враження. Надзвичайно сподобалось. Я дивлюсь в очі дітей, ці допитливі, розумні очі. А може хтось з хлопчиків пов'яже свою долю саме з військово-морським флотом. І надіюсь, це наше не останнє відвідування цього славного фрегата, величного фрегата, гордість України. Мені дуже сподобалась оця екскурсія по кораблю, тому що там є торпеди, пушки. Те, що там великі гармати, що вони можуть стріляти під водою, ну, підводні лодки та на літаки, які в небі. Сподобалось екскурсія по цьому кораблю. Я дуже радий, що ми туди сходили. Мені дуже сподобалась зльотна полоса. Мені дуже сподобалось, що там є гармати. Я перший раз була на кораблі. Мені дуже сподобалось, я дуже задоволена. Провели їх по палубі півбака. Там знаходиться основне озброєння
корабельне, вертольотний майданчик, плоти рятувальні, їм розповідав про них, про торпедні апарати, про артилерійські установки наші, про комплекси протищовнової зброї, протиповітряної. Перебування на справжньому військовому кораблі надовго запам'ятається дітям, упевнені у бригаді надводних кораблів. Це може досить важливе значення мати в виборі професії, тому що згадають, о, ми ж були на Сагайдачному, там дуже класно, там гарно провели екскурсію. І тому це проведення такої екскурсії є важливим, тому що у дітей це може закластися на довгі роки в пам'яті. І якщо в них враження буде досить позитивним, їм це сподобається, вони всім про це розкажуть, про це всі дізнаються, ще сюди прийдуть. І це дуже перспективно для Збройних сил мати таке покоління, яке хоче служити. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших позіях. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 19:00. Тоді побачимось.